Всім привіт, я Артем Сахацький, дякую, що зайшли на мій канал. Дмитро, вам вітання. Коротше, зіграли 2 тури в пульки, 2 програли, перше місце нам не світить. Сьогодні їдемо в Лопатин, граємо. Не знаю, проти якої команди ми граємо. А ми вже в Лопатині, ось наша Сан-Сіро. Подивіться, роздягальня, зараз зайду, покажу вам атмосферку. Зразу можна придбати тут одяг. Кафе, ресторан, туалет. Коротше, вон Олег Шпур разом зі своїми друзями зробив класне круте поле, щоб дітки займалися. Штучний газон, офігенний, ми там грали благодійний турнір. Офігеть. Коротше, до речі, от моя рука після гри з Куряче з Дніпром. Трохи впав на палець, сам себе повредив. Так виглядає. Ось. Роздягальня, де передягаються зірки українського футболу. Валерій Федорчук, Микола Морозюк, Юрій Панків. Так що, ось цей вам вайб передаю. Ось вайб, розміточка. Пацани валять, підготовлюють поле. Хорош. Дякую за розміточку. Так і що? Як Сан-Сіро. Так, давайте по лінії. Що лінія? Блін, ну рівна, ні? Рівна, сумка. Так, і що? А що це за, що треба змішати, щоб вийшло? Оця двіжуха. Вапно і вода. Вапно і вода, так? Да? Коротше, все чотенько, реально. Полянка, до речі, класна. До речі, в Лопатині такого поля ще ніколи не було. Добрий день. Добрий. Так. Hello? Ще раз. Ще одне бо. Сорі, що я в 11 не приїхав, я не бачив. Я би приїхав, реально. Я і так думаю, знаєш, думаю, на 11 збір. На 11 збір, я думаю, я тільки виїжджаю. Так що сорі, пацани, реально, я би поміг би. Мені на заміню через це. Сорі, поміг би. Так. Під'їхала легенда українського футболу Микола Морозюк. Я. Такий радий, коли є Микола Морозюк, Валерій Федорчук, і я граю з ними на футбольному полі. Ви просто не уявляєте, який цей кайф. Я так радію, коли є ці люди. Кожного разу, коли бачу, хочу сфоткатися, знаєш, на це. А Бернабеу все краще і краще. Правда? Реально, полянка офігенна. Як ти, мій? Нормально, ти що? А ну покажи свою зачіску нову. Та ні, ти що, гоніш, я вже не можу зняти кепку. Трохи зроблять. Це стиліст мій Микола. Пан Микола, а як тобі взагалі от носить мені рояль всю гру? Я в білих перчаточках, фа-фа-фа-фа. Я реально, я після кожної гри тиждень відходжу. Я відвечаю, я все життя, свою професійну кар'єру, я грав в футбол. Тут я, блядь, забираю м'яч, даю ФК не потребу, блядь, і ви мучитесь з ним. І я просто, мене шок, коли я наблюдаю це збоку, як ви граєте. ФК уроди, блядь. Коля, я раніше думав, що я, типу, шарю в футболі. Коли почав грати з Миколою та Валерієм Федорчуком, зрозумів, що я взагалі ніфіга не шарю. Я теж, ти коли прийшов спочатку, подумав, що ти хоч чуть-чуть шариш в футболі. Не шарю. Виявляється, що... Ну, уявляєте, я тільки от... Коли ми тільки зрозумів, що треба по лобокам приймати м'яч вперед, а не назад. Як я робив. Ой, блядь. Подивіться, які ще колі на стілі. Це та, що? Один із. Чуєш, а ти бачив, які поле? Так, да, вообще офігенно. Поле прибавляє. Ти на таких полянах грав? Грав. А яке от найкраще поле по газону, де ти грав? Блядь. До речі, на найкраще поле, напевно, на стадіоні Лобановського в Києві. Класно, да? Саме топове поле. Ну, взагалі, воно як гольф-поле, поняв? Круто. І причому всі говорять. Ліга чемпіонів без різниці. І воно не виривається взагалі. В будь-яку погоду. Крутяй. Не грав там, тільки там був. І пам'ятаю цей матч. Оболонь Динамо, Шевченко, перший матч Шевченка, перейшов. Да? Це не то поле, це його вже забило там років. Може більше. Типа мікс, поняв?
трава з синтетики. Виявляється, що Микола Морозюк без форми. Коля, а чому тобі мають люди возити форму? Де ти грав? Реально? Люди болі. А? Люди болі. Люди болі чи назис? Ваню, уявляєш, з Києва Микола приїжджає, щоб грати за Лопати. На Масуці 40-ові. На курячі не їде, але на Лопати. На інде ще приїхав. Свинячий. Що це за команда? Звідки ви? А ти бачив, Кармеліта один в один грав? Ні? Зразу вибігає в центрі поля в палиті в наші ворота. Зразу приїхав. А як він? Чудак, не встиг. Просто чудак не забив, баню коли. А що він на 5 хвилин забити? Вроді я теж думав, що він вже. Суддя свисно, він. А Ванька чого? Ваня сказав, що боюсь задню, бо в неділю грав. Що, пацани, давайте це. Давай, пішли. Не розумієте, людей, чи там відповідально віднесеться до ситуації, особливо, якщо ми говоримо за місцевих пацанів. Я думаю, що ми можемо тут пожити футболом. Я думаю, що ті люди, там я, Полікарпович, Володя Антонюк і всі інші люди, які дотичні до футболу, роблять все, щоб той футбол відбувався і тому подібне. Це якщо до місцевих. Ви, в першу чергу, маєте жити тим футболом. До вас, для вас привозять футболістів найвищого рівня, і ви коли до них маєте тягнутися, вчитися і розвиватися коло них. То, що хочеться сказати. І саме основне, якщо сьогодні не буде бажання, то результату не буде. Бажання, пацани, в першу чергу бажання. На такому полі підбір саме важливіше. Десь не допрацюємо в обороні, буде тяжко. Будемо агресивніше грати під час пресингу, буде краще. Я ще раз говорю, за приклад, гру проти Кам'янки-Бузької. Побігли, попресингували, ті чуть-чуть забояли, забили швидкі голи і було набагато легше. Але тут таке питання, тут знову ж є. Є людина в центрі поля, яка буде там підказувати, є ззаді, тобто всі, вся команда максимально сьогодні комплектована. Це на рахунок таких моментів, це перше. Друге, по складу, Мєля в воротах, зараз він приїде. Центральний сакі Володя Антонюк, Коля Морозюк. Справа Володя Січевський, зліва Пепа. Опорно Паша Яцина. Паш, коло слухаєш, що Коля говорить, більше там, коли стараєшся скіл, страхуєш, опорна зона, не заривайся прі, там якому атакувати. Коля, що по гетрам? Це новий стіль ти придумав, а? Що ти селянин, блядь? Це не загорить, Коль. Це просто нова колекція МРЗ. Може, дайте йому нові, вони не так, як приїжджають стрімку, це будуть. Коля, так от такі видавали. От, подивись, Коль. От такі видавали. Мейт, як там це? Нас просто залишили. Мейт, як? Так, суперники вже на полі. Так, непогано, до речі, тримають м'яч. І вони на першому місці, в них 3 гри, 3 перемоги. Молодці. Що ви, пацики? Да, дякую вам величезно, дякую, пацани. Дякую, що підписані. Хорош. Слава Україні! Каждый раз, наверное.
дам. І наш я вас до Бога розумію. Ну, дуже. Ще один. Рома, ми мінус один, Ром! Давай, Іване! Добавляй, добавляй! Є! Ай, закрили. Тримав. Вася, в центрі йди. А що ти йде? Да, ну, если нема одного. Сзади! Я не его еще подвел. Ну, вот я ты капелан. И в что, без дожди. Говорю, в шагу. Падаешь. Рот, остань, Валер. Пошли игра. От простого пока, Андрюха. Опа, Андрюха тут. Давай, брат. Ну. Все. Ширина. Вася, ну не сись, блядь. Да не сись, у нас мяч, баран, блядь. Тут без блядь. Ми з самого дому, я вдів, думаю, що не знаю, що нападе. Горше ми перед грою, блядь, ну піздя. Рома біжить! Роби, роби його! Молодець! Коли, тре! Як зіграв? Дай, дай! Пиши, Пас! Середина. Там.
Ну, на мяч! Все, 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 Андрюха! Андрюха, как пиздец! Рома, Лёва, давайте! Собрание! Роста! Не спеши! Шутер ударил бы себе, чем он был. Карточка. Не ногу выставляли, блин, тачки. Тут же карточка, о. Давай, тут все точно карточка. Если вы спите, если вы ногу не дал, то попередите. Валера, дай. Разыграйте. Бей гол, блин. Як меля, бля, погода, ні? Без злого, бля. Та не лягу, бля.
Дай Здорово! Дружина! Кто? Мечи видає его так задумано. Дай пас! Скоряйся! Скорше! Ничего ты же бедом! Паша, в его месте, Паша, в его месте, пошуй! Паша, в его месте! Все, ты, блядь, дыр-дыр, блядь, и у нас заграются, блядь. Нет таких, блядь, не пошутся. Курс, пусть и шагалы. Ну, они все, блядь, ну, в квадрате, блядь. Важно. Хорош мяч! Вася, отскакивай от него. Давай, под удар. То на вес был. Скрытый. Никому не понятно. Попадай по ночи. А чё не первым? Где ты же, Вася? Да, блядь, ты замок. Задний. Да. Быстро, да. Быстро, да. Thank you.
ворота! Пиши, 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 кто? Ваня, пиши, Вань! Вань, ты кто, блин? Ничего, давай. Сюда, Ваня, его сбиться, Вань. Хорош. Рома, Рома, в уши, Рома! Хорош, Рома! Слава! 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 Чіпляйся, чіпляй ногу! Добре! Та шукай там! Папа, Таня, папа, Таня! Блядь! Давай, Васечка, Левонука, давай, давай, давай! Что, ты, конечно, не знаешь? Не знаешь? Так ты просто... Главное... Зорову скинуть? Папа, папа там же щось бадається. Борись, вижимай! Вижимай! Папа, блядь, для хава тут. Хорош, вижу, дай друг.
Бей, бей! Здорово, Ваня! Выше, выше, выше! Да, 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 Жека, кухня, молодец! Бежи, бежи! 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 Во, давай, Володя, давай! Давай, давай, давай! Вы снимаете видео? Я подписан. Так. Всюди? Так. Чётко. Я тільки всюди. Треба всюди. А зараз? Тут є бадера, зараз Ти один з тих вийшов просто кустом. Ну що ж ти, блядь? Що ж ти, блядь? Що не було, блядь? Що сядик? Що ти кричиш? Я її завжди кидав. Ні, я завжди за тему був, але тепер взагалі не кидав. Ну, блядь! Я її взагалі не кидав. Я її взагалі не кидав. Ну, ще побийте тут два, а ну зай звідси. Ви пооплавили. Ну чого ви тут? Папа мішав. Ставте на кожен відео лайк. Заберіть Пашу, блядь. О, ти! Вам червону, блядь! Нашу Пашу! Назад, назад, Пашуля! Паш! Умничка, нічого, нічого! А вас то просто знімати історію, а? Поселиш! Видишь, что дети дикура. Татель на футбол. Пошли.
Что цирк, что? А что ты ведь сам не скочил? Замахал, блядь. Сам не трогай его, Петя. Ну, так, ну, хай, ну, не, ну, тут читай, не закипив, він кричать, блядь. Ну, тут... Лохо! А чого ти того не взяв? Молоде, так добре. Ти ж не поклав? Що ти тут? Оля, туди, Коля, да, друга! Друга, Коль! Це друга! Андрюха, та не треба буде! Хорош, здорово! Біжи, біжи, біжи! Хорош, Марки, право! Рука була, блядь! Рука була, блядь! Я може тут сісти, блядь, допомогу тут? Давай, Валера, шукай! Ну! Валера! Ти не знаєш, куди бігти, правда? Володя, сзади! Вообще на приколе, тип. Почув, що пхає. Я не вмію, блядь. Йопа, висіта. А він де штрафний? Да давай, давай. Приїбало. Перший. Тихо будеш там. Антон, сука, ну! Сейчас, сейчас! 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 За хвилину 39-го нах буде. Для одного голу хватить. Десь з 40-ї зайти. До него! Кто просто? Ара! Что ты там? Что ты там, блядь? Добре, Васька, добре. Добре, Василь, добре. Стоп. Повтори. Стоп. Вийшов. Восьмінова? Лукаку. З поверненням. Скільки часу пройшло? Ди-ди-ди-ди. Так,
І це він тільки вийшов. Ще 5 хвилин до 18. А чё, встречай! Там ногу! Так, стриж. Где? Он беседка. Ой. Так, Паша останній часом. Ну, балерчик. Рви його. Ой! Куда Женя? Так, заебался, да, вот так. Да что? Да что? Не смотри, почему? Я тут показываю, сколько ты дає. Можно не треба подавати, Та Женя! Ну! Та блядь, вострою! Що ти не можеш їбати? Ну йоб твою мать! Женя! Я просто завтра вийду в присадку, мені сюди завтра все це забрав. Йоп, твою, блядь. Добре. Що ми там оставили його одного? Останні хвилини. Скільки? Має показати табло. Ось питайте Бокового. Що Боковий тут не знає? Сам! Там той, і той його, блядь. На полі лаки. Я буду блядь. Що ви, блядь, ой, дом. Добре. Що ти? До нього! Так всегда. Він цього обіграв, та й думав, що це. Та вибачте, у мене не інакше не виходить. Я такі пушки хуярю.
Не треба, до тебе! Валер! Артемчиком вище! Артем, хто вас тут немає? Не Паша! Добре, добре, добре! Давай, ближче до разлів! Курбан, де ти б'єш? Куда до Бородюка? Та що не кричите на Олега? Ближче, підходимо! Діли, ближче! Бачили, що він зробив? Що за прийомний чоб був? І! Добре! Бородарові дай! Дай Бородарові! Та не кидайся! Біжи, біжи! Давай, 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 давай! Ну! Перемогли з рахунком 3-1, дуже важка гра. Скажу так, що це найсильніша команда, проти якої ми грали. Навіть стрілки, да, ми сиділи на воротах два тайми, нам не вдалося перемогти, а тут пацани, і в них хороші були моменти. І нам в деяких ситуаціях повезло, молодці. Тому буде ще боротьба, я думаю, стрілків, і вони за перше місце. І всім дякую, хто дивився цей влог до кінця, і всім пока.